Особливий чайдуш та й опір російським окупантам чинили повстанці Холодного Яру. На їхньому чорному бойовому прапорі був напис «Воля України або смерть». Усім бажаю здоров'я, ви на каналі Мотолайф, і у нас сьогодні таке цікаве відео. Справа в тому, що зараз ми знаходимося у Черкаській області, урочище Холодний Яр. Тут у нас проходять заходи 93-ї бригади, з кожного батальйону взяли кілька солдат, дозволили взяти свої родини, і тут у нас такий захід вшанування героїв Холодного Яру. Що це за герої, коли вони воювали, які тут є пам'ятки у Холодному Яру, і дуже багато цікавого ви дізнаєтесь у цьому відео. Бо Холодний Яр живий, і він знає, хто свій, а хто ворог. То поїхали. Холодний Яр – це урочище у Черкаській області в Україні, яке об'єднувало велику територію з такими населеними пунктами, як Чигирин, Суботів, Знам'янка, Черкаси та багато інших. Місцевість холмиста та з великими лісами. Саме тут з 1918 року діяли повстанські українські загони, що вели боротьбу проти радянської влади – чекістами. Саме великий супротив Червоної армії припав на період 1920-22 роки, коли радянська влада продовжувала грабувати, спалювати домівки та вбивати українських селян. Українських повстанців у Холодному Яру нараховувалось більше 30 тисяч. Осередком їх був Мотронинський монастир, і командував ними вчитель села Мельники отаман Василь Чучупак. Саме ці козаки відстоювали незалежність України під гаслом «Воля України або смерть». А зараз ми приїхали на кладовище, де спочиває головний атаман Холодного Яра Василь Чучупак. Саме він в часи, коли була революція, він воював проти москалів і відстоював незалежність України. Отут він і спочиває. Та большевиків була сила, заскочили з усіх сторін, повстанців усіх положили, отаман зостався один. Ось така бандура, ви тільки що чули, як автор виконував цю пісню, як звати? Не автор, мене звати Святослав Селенко. Святослав. Це пісня тих часів, власне, повстанська. Розкажи трошки про цю пісню та про свій інструмент. Інструмент називається старосвітська бандура. Це традиційний кобзарський інструмент, який, власне, коли Шевченко розказував про Перебендя, старий сліпий, хто його не знає, він ходить, грає ось, то це ті інструменти, які звучали. А пісня – це повстанська пісня тих часів, збірника літопису Української повстанської армії, 25-й том. Дякую. Дякую вам за чин. А зараз буквально 800 метрів ми пройшли, і тут пам'ятник героям Холодного Яру. Ну, зараз я вам покажу, що це за пам'ятник. Ой, батьку, батьку, горе без тебе, куди не піду, скрізь пустота, про любов твою забуть не можем, як ти учив нас правди життя. Перше, за що хочеться подякувати всім вам, за те, що пам'ятаємо тих людей, які зробили великий вклад в історію нашої держави. В важких боях і, в принципі, загалом важкий час.
Дякую всім тим, хто долучається і підтримує це, бо для нашої держави це зараз дуже важливо. Зараз дуже важкий час, всі це розуміють. І особисто кожного, напевно, хочу попросити, так само, як ви закарбовуєте і закарбували в пам'ять, і підтримуєте пам'ять про цих людей, формувати і створювати нову історію про сучасних героїв Холодного Яру 93-ї окремої механізованої бригади. Людей, які самовіддано, героїчно боролися за вільне небо, за вільну землю, за нашу вільну Україну. Всім дякую, слава Україні! Героям слава! Чорне море, кров Дніпром тече, Чорне море, кров Дніпром тече, там січ наша, гей-гоп, там січ наша, там січ наша на москаля йде. Там січ наша, гей-гоп, там січ наша, там січ наша на москаля йде. Ой, у полі могила вітром говорила, повій вітре буйнесенький, що п'яне чорніла. А зараз ми знаходимося в місті, де саме загинув Василь Чучупак. Це головний атаман. І саме в цьому місці був останній його бій, де вони попали у засідку і чекісти його тут вбили. Тут такий камінь стоїть та пам'ятна дошка, де написано, що у 22-му році почали з атаманом Чучупаки, підняли повстання за свободу українського народу. І він тут у 20-му році саме і загинув. А ми їдемо далі. Хочу вам сказати, що коли ви будете тут по Холодному Яру їздити, тут дуже багато локацій, де ви можете там сфотографуватись. От їхали, бачимо от таке. То дуже все цікаво і рекомендую сюди приїжджати, бо таке все епічне та українське. Супер. Дивимося, що далі. Так, а ось ми зайшли в гончарню. Тут роблять от такі вироби. Бачите? Ось як тут гарно. І зараз ми подивимося, як усе це виробляють. Ну, щоб ви розуміли, що не тільки гончарство є у Опішні Полтавській області, а ще у Черкаській області, урочище Холодний Яр. Наступна локація – Гайдамацький став. Тут всюди є вказівки, куди треба їхати, повернути у ліс, то не нехтуйте, а звертайте та подивитесь усю цю красу. Саме величезні ліси Холодного Яру стали неприступною фортецею від чекістів та прихистом волелюбного українського народу, де вони жили у землянках та захищали свою землю. Матронинський жіночий монастир після грабувань і гвалтування чорниць червоноармійцями з 1918 року став осередком повстанцівського українського руху. Колокол монастиря сповіщував о наближенні ворога для повної мобілізації українських захисників.
А зараз ще трошки проїхали і доїхали до Матронинського монастиря. Це жіночий монастир. Поки всі з'їжджаються, тут є джерело святе якесь. Ось ми зараз туди пройдемо, подивимося, що це за джерело. Щоб ви розуміли, тут кажуть, що 164 ступені униз, а потім ще 164 будемо підніматися. Ми легких шляхів не бачимо, а йдемо тільки вперед. Та-да, от таке. Опачки. Ось у нас тут і джерело таке. Опачки. Ні, да. І сказала, що джерело закрите. Закрито. То я хочу сказати, пройшли 164 ступені, а джерело закрите, і тут попити води не вийде. То можете сюди навіть не спускатися. Ну що, п'єш воду? Та там нічого не тече, що це така люда. Тут, бачите, монетки тут кидають. Тут у нас іконка. Що тут написано? Ануфрія, великий, молий Бога о нас. У нас. А води немає, щоб попити. Ось так. Вам ще лайфхак. Води там в джерелах немає, але тут є озеро, є лавка і тут дуже такий вид заворажує. Зараз я вам покажу. Так, лавочка. Дорожня. Це крапива? Так. Прикольно. І дивіться, тут у нас рибаки. Ти поплав своїх пісень. Крапива. І ось бачите, таке озерцо. Можна тут посидіти, порелаксувати. Файна природа. 33, 34, Богдан вирішив посчитати все-таки ступеньки. Зараз перевіримо. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 48. 148. Руйнівники легенд. 148 ступеней. Можна легко виплюнути. Ну що, підемо в монастир жіночий. Слава Україні! Героям слава! А зараз ми їдемо у хутір Буда. І тут, щоб ви знали, тут непримітне містечко. От Склик. На цьому історичному місці у стародавні часи висів казан і звук ударів об нього збирав місцевих козаків на раду. І тут зробили отакий казан, бачите, такий пам'ятник. Тут завжди сюди кидають монети. Не знаю для чого, але, мабуть, вибрали все, ні монет немає. Щоб ви знали, що є ще пам'ятник казану.
Заїхали зараз в хутір Буда. Тут, що тут цікаво, тут у нас є столітній дуб Залізняка. Ми туди ще пройдемось, а також тут ще у нас є ярмарок. Зараз покажу, що тут на ярмарку продають. Потрошку буду знайомити всіх з нашими побратимами, де ми у Холодному Яру. Зі мною Богдан. Ви вже бачили його на тренуваннях. Він у нас дуже такий з чувством гумору. Ти хоч привіт скажи. Привіт. Хочу сказати, що саме він віддає прикази саушкам, нашим артилерійським установкам, щоб вони влучно стріляли, та він робить коригування та влучно їх б'є. А так не скажеш, да, такий мирний, позитивний хлопець, але орки тільки знають, що це Богдан Юрійович стріляє, вони вже тікають непонятно куди. Ну а ми продовжуємо гуляти по Холодному Яру. Хочу сказати, що я тут не утримався. Хто не знає, я збираю дерев'яні ложки. У мене вже багата колекція, на дачі вішаю там у бесідці. То купляю такі ложки, ну саме цікаве, ось така ложка. Це буде сама велика ложка в моїй колекції. Ідемо далі, що у нас тут на ярмарку ще. Ось така дерев'яна церква, хочу сказати, тут різьба по дереву. Бачите, алтарь зроблений все вручну. Дуже красиво. Цікава така церква, вона наче маленька, але така затишна. І тут навіть вже різьба патріотична, де з нами Бог і Україна. Ну, йдемо зараз до дуба сторічного. Тут у нас такі пам'ятки. І он така дорожка йде прямо до дуба. Ось такий дуб, хочу сказати, йому більше ніж 1100 років. Він вже такий старенький, там вже його зв'язують, там стропи якісь. Ну, старенький дуб, місцеві навіть кажуть, що йому потрібні якісь речовини там для того, щоб підкормити його, то хтось місцевий каже, що один раз на скільки-то років тут закапують навіть цілу лошадь. Не знаю, чи правда чи ні, але отак мені розповідали. Ну, про цей дуб дуже багато різних історій. Одна з тих, що біля цього дуба всі гетьмани збирали своє військо перед тим, як йти на війну. Ну, ми далі дивимося, що тут у Холодному Яру.
Друзі, а для тих, хто любить активний від відпочинку, тут від дуба, тут тисячолітнього, є стежка, туристичний маршрут Максима Залізняка, це атаман. І тут можна пройтись десь на годину. Але там і вгору, і вниз, є по лісу, є по полю. Ну, хто хоче, пройдіться, подишіть свіжим повітрям. Ми йдемо далі. Ось така тут стежка, і тут клуб «Що, де, коли». Скажіть, що це за рослина, оце і оце? Хто зна, напишіть у коментарях. А ми з Богданом тут йдемо. Богдан вже роздівся. Але ми сильні. Нам ще 13 кілометрів. Ось бачите, тут то по полям, то ми заходимо у ліс, йдемо по лісу. Тут такі будівлі цікаві є. Навіть не знаю, що це. Якась вежа тут чи що. Що це? Чудернацький будиночок в дужках Халабуда. Халабуда. Ну і добре. Така халабуда. І такий чудернацький ліс. І стежка. Ось такі стрілочки, якщо ви їх бачите, то ви ще не заблукали. Так, вийшли на таку галявину, тут ось такі у нас є лавки, але щось вони на сонці. Будемо шукати тіньок. Нам ще йти десь. Половину ми вже пройшли, так? Да. 150 метров прошли. Та-да. Ну, практично пройшли усю цю тропу. Хочу сказати, де тільки що я вам показував, де лавки стоять. От якщо будете йти, там живе сім'я. Там, ну, побачите, там туї ростуть, там дуже гарно так все вистражено. Сім'я, які тут вже 20 років в самому лісі живуть. Чоловік займається тим, що з дерева там робить там меблі, дошки там різні, а жінка вирощує декоративні рослини. То там можете набрати холодної води, щоб попити, і він вам розповідає, до речі, його торгова марка, як він каже, називається «Просто небо». То, я думаю, можете знайти в інтернеті та щось купити, і якраз ви підтримаєте цю родину. Так що я рекомендую усім пройти по цій стежці, завітати на хутір Буда. Тут дуже багато цікавого і можете тут навіть відпочивати не один день. А ми вже через кілька днів будемо вже в районі бойових дій. У всякому випадку побачили, ради чого, ради кого ми воюємо, для того, щоб був мир як тут, так і по всій Україні. Ну йдемо зараз ще щось вам покажу. Ще один дуже важливий сьогодні захід – це у нас буде відкриття меморіальних дошок бійців-добровольців. Це Дмитро Коцюбайло, позивний Да Вінчі, Олег Куцин, позивний Кум. Також тут Андрій Жованик, татарин, та Тарас Бобанич, позивний Хамер. Також тут у нас встановлена така меморіальна дошка загинувшим бійцям 93-ї бригади Холодний Яр, які загинули в період з 2014 по 2019 рік. І зараз тут буде такий захід, коли приїдуть дуже багато людей, військових, і виступить ще наш командир бригади, нашої 93-ї бригади, і відкриються от такі доски. То давайте подивимося, як все це відбувалося.
Шановні козаки, дорогі козачки, оголошую відкриття 27-х вшанувань Героїв Холодного Яру та інших епох. Прапори підняти! До слова запрошую командира легендарної 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яка не виходить другий рік з боїв, полковника Павла Палісу. Прошу його привітати. Доброго дня, друзі! Для мене честь і привілей сьогодні тут разом з вами вшанувати полеглих героїв у цій 400-річній війні за свободу і незалежність. Символічно це робити тут, у Холодному Яру. І не тільки через те, що ввірений мені підрозділ носить назву Холодний Яр. В свідомості кожного українця Холодний Яр являється символом незламності. Протягом сотень років ми ціною життя кращих синів виборюємо свободу і краще майбутнє для наших дітей та внуків. Війна забирає кращих. Багато побратимів полягло. Їхній подвиг відгукнеться у вічності. А ми з вами зробимо так, щоб це було недаремно. Слава Україні! Героям слава! Дівчата кращі, милі, гарні і відважні. В Україні всі герої, як собі держі зброї, сильні шафи, вишиванка, не пускає окупанта. Стоя бронік, зверне гори, версися тепер підбори. Їхали козаки, їхали по полю, після про їхнюю долю, про їхнюю долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на Колмакова. Все було та такого ще не було. Поплакали, забули, а їм розказують про те,
що там просто був пожар. І знов на їхньому РосТВ розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Разом Москва згоріла і втонула. Опа! Москва пішла на Кормакула. Це було, тут такого ще не було. Не все поплакали, забули. Оркестр соло! Ну ось таке відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати історію, побачити, що саме знаходиться на урочищі Холодний Яр, які тут є пам'ятки, що можна подивитися, куди сходити, які тропи, на що звернути увагу. Ну, чесно кажучи, ми тут були 2 дні, і за 2 дні все неможливо так досконально все показати. Тут на кожній локації можна дуже багато чого дивитись, розповідати та показувати. То я сподіваюся, що я ще приїду не один раз у Холодний Яр і більш детальніше буду вам ще більше показувати та розповідати про Холодний Яр, бо саме 93-я бригада і назва її Холодний Яр завдяки героям Холодного Яру у Черкаській області. А ми продовжуємо боронити нашу країну, продовжуємо шанувати нашу історію та загиблих героїв. Але герої не вмирають, вмирають вороги. І ми переможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!